Зламавши сервери виборчої системи штату Іллінойс, хакери викрали особисту інформацію близько 200 тисяч виборців. Інформація не була знищена чи змінена, її, однак, скопіювали на комп'ютер за океаном, кажуть експерти Федерального бюро розслідувань США. Зовнішнє втручання, щоправда, невдале, було також зафіксовано у штаті Аризона. Головним підозрюваним вже назвали Російську Федерацію. Експерти говорять, метою могла бути репетиція до офіційних виборів. Ціль очевидна – підірвати довіру американських громадян до виборчого процесу та системи загалом. Одна із російських цілей полягає у тому, щоб просто створити невпевненість, сумніви та занепокоєння з приводу виборчого процесу серед американців. Навіть якщо усі будуть знати, що це робота росіян, їм байдуже, адже їхня головна мета буде досягнута. І, до речі, вони досить добре з цим справляються. У США проведення і організація виборів у кожному штаті покладена на місцеву владу. Так зручніше і легше контролювати. По всій країні понад 7 тисяч дільниць обробки даних. Обладнання та системи на них відрізняються одна від одної. Це ускладнює хакерам можливість зламати національну виборчу систему. Однак навіть локальне втручання може бути шкідливим. Тим часом лідер демократичної меншості у Сенаті Гаррі Рід у листі до директора ФБР висловив стурбованість тим, що Росія намагається вплинути на вибори і попросив ініціювати розслідування. Окрім цього, в листі політик прямо звинувачує Дональда Трампа у зв'язках із Російською Федерацією та спробах сфальсифікувати вибори президента в США. Ми дуже серйозно ставимося до будь-якої спроби, чи то окремої людини, чи в цілому країни, збирати інформацію про Сполучені Штати, чи намагатися вплинути на наш виборчий процес. Це ті речі, до яких ми дуже і дуже серйозно ставимося та важко працюємо, аби зрозуміти, як ми можемо протидіяти цьому. Експерти говорять, безпека поліпшується тоді, коли приходить розуміння її вразливості. Тож в цьому році 3/4 американських виборців отримують паперову копію бюлетня для перевірки, якщо виникатимуть підозри у шахрайстві. У мене є відчуття, що по всій країні буде відбуватися ґрунтовний юридичний процес для того, щоб вирішити питання кібератак чи порушень прав виборців, що займе досить тривалий час. А федеральний уряд Сполучених Штатів наразі розглядає питання про визнання системи голосування критично важливою для національної безпеки. Це дасть федеральній владі та її експертам більше повноважень та можливостей допомагати адміністраторам на місцях стримувати кібератаки. Проте до виборів залишилось не так багато, тож експерти не бачать можливості значно посилити безпеку виборчого процесу. Юрій Мамон, «Голос Америки».